Стрий. 10 миль на південь від Стрия на шляху до долини. Русинки, гуцули та дитина, яка стояла біля будинку на західній стороні шосе. Будинок з дерева, стіни оштукатурені білим кольором. Жінки одягнені в домоткані льняні блузки, вишиті хрестиком яскравими кольорами. Спідниці та фартухи були з бавовняних матеріалів яскравих кольорів, які дуже люблять русини. Хустини на головах стоять босоніж. 4,3 милі від Стрия на шляху до долини. Дівчинка-русинка, гуцулка, на шосе. 14:30. Типовий костюм. Оксамитовий кептар з бісером з краю, ляна блуза та фартух. 21 вересня 1934 року. Східна частина мосту, що перетинає річку Стрий. Упряжка з двома кіньми і возом. Вгорі знак, що показує місткість тонажу мосту і те, що швидкість автомобілів обмежена. Долина. По дорозі до Стрия через долину. Русини на шосе, що повертаються з ринку в Болехові. Зліва жінка в костюмі з голими ногами і стопами. Жінка в центрі – в костюмі. По дорозі Стрий долина. Русини на шосе, що повертаються з ринку в Болехові. Жінки взуті у високі черевики, а дитина – босоніж –